Два роки тому, ввечері 23 лютого, ми безпідставно думали, що війна далеко від нашого дому, десь там, на Донбасі, і нас вона не зачіпає. Та ранок 24 лютого 2022 року змінив усе. Війна раптово увірвалася в українські міста і села, сіючи смерть та руїни. На шляху окупаційної російської армії стали українські воїни, професійні військові, добровольці, територіальна оборона, промиколаївські бригади у складі Сил оборони України, спецпроєкт Українського радіо «Миколаїв», загартовані боями та сонцем. Кожної останньої п'ятниці місяця слухайте про тих, хто боронить право українців бути. Ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага – не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України. Заряджаю. Постріл! Загартовані боями та сонцем. Морська піхота для мене – це родина, перша. Це такий стійкий зв'язок з моєю батьківщиною, з Кримом, по-перше, з морем. Морська піхота – це, як кажуть, це стан душі. Вона самодостатня, вона сильна, вона виконує завдання на острие там, де якраз потрібен дуже сильний підрозділ, дуже стійкий підрозділ. І тому морською піхотою потрібно пишатись, тому знаходжусь тут. Це полковник Микита Вітик. У квітні 2024 року його призначили командиром 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Микита Вітик – не випадкова людина в бригаді. Народився і виріс в Криму. У 2005 році закінчив військовий ліцей в Алушті. Далі було навчання у Сумському інституті ракетних військ та артилерії. Перша офіцерська посада – командир мінометного взводу в гірсько-піхотному батальйоні бригади берегової оборони, що дислокувалася в Перевальному в Криму. Саме на базі цієї бригади і сформували у 2015 році 36-ту окрему бригаду морської піхоти. До підрозділу також увійшли 1-й та 501-й окремі батальйони морської піхоти, які базувалися відповідно у Феодосії та Керчі. Микита Вітик згадує. Я сам кримчанин, родом з Криму. Для мене була це втрата свободи. Було прийнято рішення мною, моєю сім'єю, те, що я поїду далі з підрозділом захищати суверенітет, територіальну цілісність саме в підрозділі своєму. Там, де були мої друзі, мої знайомі. Хоча переважна більшість людей залишилась служити в Криму, в Перевальному. Я поїхав з тими, хто насправді був з Крима. Для мене навіть не було там якогось вагання, їхати чи не їхати. Але так вирішили не всі. Тож, бригади морської піхоти були виведені з окупованого Криму у 2014 році не в повному складі. Це і зумовило рішення військового керівництва об'єднати у 2015 році три бригади в одну. Миколаїв став місцем базування 36-ї окремої бригади морської піхоти. Микита Вітик далі. В травні місяці ми зі своїм підрозділом гірсько-піхотний батальйон 36-ї бригади берегової оборони на той час ще. Ми виконували завдання в Одеській області, служба на блокпостах, тримання якихось там сил, засобів для реагування, якщо щось може розвернутись в Одеській області, на півдні України. На початку осені була сформована тактична група зі складу морської піхоти, яка була направлена на схід нашої держави. Приймали участь у антитерористичній операції. В подальшому вона переросла в операцію об'єднаних сил. Вона вже була переорганізована в 36-ту бригаду морської піхоти. Я проходив службу в десантно-штурмовому батальйоні. Виконували завдання в різних місцях. Також ще залучались до виконання завдань на острові Зміїни. З моменту свого створення 36-та бригада бере участь в антитерористичній операції, а згодом операції об'єднаних сил, зокрема на Маріупольському напрямку.
Саме тут, у 22-му році, миколаївські морпіхи будуть стримувати і повномасштабне вторгнення російських військ, назавжди увійшовши в історію героїчної оборони Маріуполя. Багато з них до цього часу залишається в російському полоні, як і військовий оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти у складі 19 людей. Наприкінці 21-го року оркестр передислокували до Маріуполя для підтримки бойового духу оборонців міста. За понад 2 роки повномасштабної війни Україна змогла повернути з полону лише 3 музикантів з оркестру 36-ї бригади. На жаль, одного з них на щиті. Молодого саксофоніста Святослава Салтикова закатували до смерті в російському полоні. Це жахлива реальність війни Росії проти України, говорить Микита Вітик. Ситуація на фронті для мене вона не є те, чого ми не очікували. Там немає нічого такого, що потребує уваги постійної в соціальних мережах. Нам потрібно просто працювати набагато більше, ніж ми працюємо. Якщо будуть працювати всі, якщо не будуть шукати, хто винен якоїсь там провалі ділянки фронту, а будуть працювати, не відриватись від реальності, має бути стійкий зв'язок з реальністю. Не можна жити ілюзіями. Якщо ми будемо приймати рішення виключно з ілюзій, то ситуація буде постійна, не та, яку ми би хотіли на фронті бачити. Те, що ми зараз маємо, які збройні сили ми зараз маємо, ми можемо нав'язати ще ініціативу. Потрібно, щоб ми не втрачали такої волі до перемоги. Ну, ви ж пам'ятаєте всі перші дні війни. Противник просунувся вглиб нашої країни аж до таких глибин, що ото була катастрофа. Тоді, у березні 2022 року, морпіхи 36-ї бригади брали участь і в обороні Миколаєва, а згодом і у звільненні території Миколаївщини та Правобережної Херсонщини. Комбриг розповідає. Мій начальник факультету, який зі мною проходив службу, він був заступником командира колись 36-ї бригади морської піхоти, Сергій Миколаєвич Кус. Він запропонував прийняти участь у створенні бригади територіальної оборони за розпорядженням Головнокомандуючого. Ми приєднались, створили цю бригаду, і початок формування був у березні, і вже в квітні місяці ми вже приймали участь в Миколаївському напрямку, приймали участь у бойових діях. 126-та бригада, керівна ланка, переважно була зі складу викладацького військової академії. Коли я знаходився в 126-й бригаді, я спостерігав багату кількість професіоналів. Це якраз ті професіонали, які були разом зі мною в строю в військовій академії. І вони зробили щось неймовірне для того, щоб створити цей підрозділ. І, по-перше, підрозділ був створений професіоналами і мав можливість унікально мати мотивований особовий склад, той, який приходив добровольцями. Тому що підрозділи складались не тільки з мобілізаційного ресурсу, який направляли з РТЦК або на той час воєнкоматів. Дуже багато було добровольців з різних громадських спільнот, там, наприклад, автомайдани, самооборони різні, національний корпус. Дуже багата кількість було людей, які прийшли з около футболу, скажімо так. Це такий дуже цікавий, дуже цінний, дуже мотивований персонал. Мого підрозділу було дуже вдалі виконані бойові завдання. Коли, наприклад, з першого разу я прийняв рішення, щоб включити деяких людей в склад цього підрозділу на виконання завдання. Одна людина з них загинула, яка просто просилась прийняти там участь. Ця людина не мала там приймати участь, вона взагалі командир іншого підрозділу була. Він загинув, він Герой України посмертно, через добу. Решта підрозділу, яка залишилась ціла, і ці 18 чоловік захопили ротний опорний пункт неподалік населеного пункту Шевченкова, це на межі між Миколаївською і Херсонською області. Коли цих достойних, сильних 18 хлопців захопили ротний опорний пункт 247-го десантно-штурмового полка, захопили 4 одиниці техніки, захопили багато кількість колективного озброєння і після цього ще продовжили наступати, захоплюючи день за днем позиції противника. Кадрові рішення найважчі, зізнається Микита Вітик. Адже це відповідальність за долю багатьох людей. Зараз комбриг морпіхів захищає Україну пліч-опліч з тими, хто ще зовсім недавно були його курсантами. З 2016 року і до повномасштабного вторгнення Микита Вітик викладав у військовій академії в Одесі. Пряма мова далі. Я мав таку унікальну можливість спілкуватися з майбутньою морської піхоти. Я постійно працював з курсантами,
давав їм якусь віру першу, що в складні часи морська піхота, вона завжди буде залишатись надійним, стійким захисником України. І на сьогоднішній день дуже багато наших хлопців, курсантів, які позакінчували, які навіть вже командири батальйонів в морській піхоті, вони виконують завдання, дуже гідно виконують ці завдання. І я можу пишатись кожним з цих курсантів. Про своє рішення повернутися у бойовий підрозділ каже так. Це було моє рішення, виключно моє рішення. Саме головніше, саме перше, це зберегти той потенціал, який є, зберегти той особовий склад, який є, розвинути можливості людей, які прийдуть до нас, зібрати гарну команду, зібрати всі сили в єдиний кулак і якраз цим кулаком виконати найголовніші задачі, які будуть стояти перед морською піхотою. Тому в 36-й бригаді дуже професійний особовий склад. Мені приємно дивитись на те, як вони працюють. Чисельність ми будемо збільшувати, будемо навчати нових людей, будемо створювати нові підрозділи, які будуть якраз відповідати новим викликам. Це моя батьківщина. Я хочу тут жити. Я хочу, щоб в мене тут були діти. Тому що хочеться жити в вільній країні, де в тебе є свої права і ніхто їх не пригнічує. Треба боротися за те, за що Україна намагалася всю свою історію боротися. Це саме свобода і незалежність. За нашу землю можна і гори звернути. Згадати, що ми з козацького роду. Так говорять про свою мотивацію захищати країну морські піхотинці на офіційній сторінці бригади у Фейсбук. Їх комбриг додає. Основні цінностні орієнтири морського піхотинця як воїна – це честь, відвага та відданість. Треба дивитись на ці цінностні орієнтири і рухатись в тому напрямку. А решта з конями білим чи чорним я буду балансувати, щоб вони йшли туди, куди потрібно. Для того, щоб ми були якомога ефективніші. У цій війні із 2014 року і після 24 лютого 2022 року наші морпіхи демонструють справжній героїзм і стійкість. Це сильні та одні з найбільш результативних воїнів, які проявляють справжній український характер і часто принципово змінюють ситуації на полі бою на користь України. Це цитата з привітання президента України Володимира Зеленського від 23 травня з нагоди Дня морської піхоти України. Також Володимир Зеленський вручив почесну відзнаку за мужність та відвагу першому окремому батальйону морської піхоти. Ім'я видатного військового діяча контр-адмірала Михайла Білинського 36-та окрема бригада морської піхоти отримала у липні 2019 року. Михайло Білинський був організатором та командиром дивізії морської піхоти директорії Української Народної Республіки за часів Української революції початку ХХ століття. 2019 року Генеральний штаб затвердив і нову нарукавну емблему 36-ї бригади морської піхоти. Колір морської хвилі вказує на приналежність до морської піхоти. Три хвилеподібні пояси внизу символізують рангові відзнаки контр-адмірала Михайла Білинського. В центрі шеврона – велична золота лодія часів України-Русі. Тоді це був плавальний засіб, що доставляв воїнів до ворожого узбережжя. Слова ж написані на емблемі «Борітеся, поборете» морські піхотинці щодня створюють на полі бою. Воїнами не народжуються, воїнами стають, каже Микита Вітик. У нас є військовослужбовець, у нас є військовий і у нас є воїн. Це три різні людини. І коли військовослужбовець чи військовий працює над собою, коли він бачить, оцінює інших, він слідує якомусь прикладу, гарному прикладу, він знаходить в собі воїна. Він його будить, цього воїна. Просто взяти, як навчити математики або англійської мови, так не вийде. Та людина має працювати сама над собою. І тоді, да, це буде воїн. Морська піхота бере участь у найважчих битвах цієї війни – від Маріуполя до Кринок. Форсування Дніпра на човнах під пильним оком ворожих безпілотників – надскладна задача. Як і утримування плацдарму на лівому березі Дніпра під постійним шквалом вогню з усіх видів зброї. І кожен день – це подвиг. І так, це, звичайно, втрати. Бо перемога, окрім бойової слави, неможлива без втрат.
Самі ж морпіхи впевнені, їхній досвід, їхні операції з форсування Дніпра ще будуть описані в підручниках з військової науки. Говорить Микита Вітик. На той час, в 22-му році, до нас прийшли ті люди, які вже вмотивовані. А зараз кожен день в якійсь людині просипається внутрішня мотивація. І вони знаходять в собі того воїна, який десь там спить всередині. Вони знаходять в себе сили. Вони шукають в нас, як в командирах, надію в тому, що вони будуть в надійних руках, що вони будуть працювати з професіоналами, а не з самодурами. Кожен день можна знайти велику кількість людей, які погодяться прийняти участь у збереженні своєї держави. Найголовніший страх у людей, які не знають, що їх чекає, це якраз невідомість. Невідомість. Що там в тих військах? Що вони роблять? Де я буду знаходитись? Важко побачити через красиву таку рекламну, маркетингову сторону, яку можна побачити на бікбордах. На бікборді красиво, а як насправді, ніхто не знає. А коли ти спілкуєшся, коли правильна комунікація з представниками Збройних сил, то тоді не виникають питання, що там відбувається. Навчань дуже багато, підготовки дуже багато. Підготовка стала набагато якісніше. Тренують ті люди, які мають бойовий досвід. Тренують ті люди, які будуть вести цих людей за собою в бій. Якщо підійти до захисту своєї держави без страху, без страху неможливо, зі страхом, але відважно. Набагато проще буде служити в Збройних силах України і набагато швидше прийти до перемоги. А перемога, вона не за горами. А поки битва триває, битва за життя. З фронтового Вовчанська на Харківщині, де зараз відбуваються активні бойові дії, миколаївські морпіхи евакуюють місцевих жителів. Це один з важливих штрихів до портрету морського піхотинця, бо справжній воїн – не той, хто вміє вбивати, а той, хто захищає і б'ється за свободу. Вірні завжди. Незмінне гасло морської піхоти. Це стан душі. Покликання, каже Микита Вітик. Найзапекліші бої воїна в серці воїна. І ти під час випробування самого себе перевіряєш, чи можу я побороти себе. Це не побороти саму відстань, це не побороти ті перешкоди, які там є, це не побороти психологічний пресинг, який створюється. Це саме побороти самого себе. Можна сказати, я вже не можу, я не хочу, мені важко, мені це не потрібно. Якраз все це ті всередині перешкоди, найголовніша смуга перешкод, вона тут всередині, яку ти долаєш. Бути готовим, вступити в бій за Україну. Не здаватися. Не відступати. Не залишати побратима в біді. Битися заради перемоги. Вірно і до кінця. З честю пронести крізь життя. Вірність морській піхоті. Вірний завжди. Вірний завжди. Вірний завжди. Вірний завжди. Напевно, це найголовніша мета буде наша, щоб ми могли реалізувати свої мрії тут, в нашій сильній, мужній Україні. Авторка програми Оксана Хмельова. Текст озвучила Тетяна Мілякіна. Монтаж – Наталія Квашенко. У програмі використані фрагменти інтерв'ю командира 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського Микити Вітика та морських піхотинців, опубліковані на офіційній сторінці бригади у Фейсбук.